У Полтаві попрощалися із загиблим капітаном СБУ Геннадієм Беличенком. Його застрелив один з терористів у Слов'янську. Полтавські правоохоронці саме домовлялися з місцевими мешканцями, щоб уникнути кровопролиття. Несподівано до автомобіля, де перебували співробітники Центру спецоперації «Альфа», під'їхала автівка. З неї відкрили автоматний вогонь. Особи вбивць вже встановили. Загиблого капітана представлено до державної нагороди посмертно. У нього залишилася мама, дружина та 13-річний син. Геннадий служил под моим началом много лет в органы государственной безопасности. Он пришел в 1995 году. И с тех пор он работал у нас в подразделении «Альфа». Это наиболее такое боевое подготовленное подразделение. Прошел путь от прапорщика до капитана.